О 9-й ранку у Рівному активісти рушили до обласного управління міліції. У руках – плакати, вінки та фото 19-річного Ігоря Індило, якого тиждень тому затримали і відправили до Шевченківського відділку міліції, що у Києві. Звідти наступного ранку батькам студента віддали його тіло. Правоохоронці пояснили смерть хлопця важкою черепно-мозковою травмою. Він нібито її отримав, коли двічі падав на підлогу. Пікетувальники вважають, що хлопця вбили. Офіційна версія міліціонерів розбігається з тим, що дійсно сталося студентом. Вони повідомили, що він два рази впав. Черепно-мозгова травма від двох разів впасти. Звідки? З другого поверху, з третього чи з криші впав. У Рівному всеукраїнська акція протесту проти сваволі міліціонерів могла й не відбутися, зазначають організатори. Напередодні акції в нас відбулася зустріч з міліціонерами, які звернулися з тим, що, будь ласка, розкажіть, коли буде акція, де буде відбуватися, а у вас буде біля обласного, а давайте ми перенесемо її до міського управління. Також вони хотіли знайомитись з нашими плакатами. На діалог до протестувальників вийшов начальник МВС Рівненської області Олег Сало. У бажанні правоохоронців ознайомитися зі змістом плакатів репресій він не бачить. Ніхто з працівників не перевіряв плакати, просто запитали, які плакати будуть. Наскільки знаю, ця акція проходить не тільки в Рівненській області, там Київській, вона проходить по Україні. От, люди висловлюють свою думку, своє бачення. Ну, по-перше, а по-друге, те, що зібралось стільки людей, я бачу, що акція не набрали ніяких обертів. Правозахисники переконані у важливості подібних протестів. Пояснюють, вони зможуть змінити свідомість людей при владі. Ця проблема є, ця проблема не нова. Її потрібно вирішувати, і чим швидше, тим краще. Для цього треба, звичайно, проводити структурну реформу і самих правоохоронних органів зсередини. Тому мені здається, що це питання приверне увагу найвищих посадових осіб держави. Юристи зазначають, якщо людина знаходиться у стінах правоохоронних органів, де зазнає утисків, шкоди здоров'ю, то саме цей орган має нести за це відповідальність. У Рівному вже запрацювала гаряча лінія. За номером 430718 можна повідомити про бездіяльність міліції або протиправні дії людей у погонах. Тетяна Коваль, Юрій Кобів, Сергій Мальчевський. Новини Рівного. Не повинно бути